Інновації маркетингу, проблеми застосування його теорії і практики у різних сферах господарювання, проблеми галузі торгівлі та товарознавчої діяльності – і це далеко не всі напрямки роботи ювілейної конференції маркетингових технологій. Приємно, що саме на цих конференціях спілкуються науковці, формують нові погляди, формують нові плани, формують нові програми, які потім реалізуються у виробництві. Саме на таких конференціях створюються творчі колективи, які потім приймають участь в грантових конкурсах як в Європі, так і в Україні. І теж йде надходження, і є гарні результати. На триденну конференцію зібралися викладачі вишів з різних регіонів України, а також з Польщі, Німеччини та Словаччини. Обговорюють нові технологічні підходи в умовах глобалізації економіки. Обмін думками, обмін здобутками, обмін дослідженнями, результатами досліджень, він дасть свої результати, дасть зробить свій внесок в науку України. І ми, звичайно, і науку продвинемо, і обміняємося думками, як краще нам готувати фахівців. Ми все ж таки, перше наше завдання – це готувати фахівців для нашої економіки. І вже немає такої необхідності розвивати кількість їх. А головне, щоб була якість. Помилка зараз, що ми вчимо маркетингу взагалі, а не профілюємо, наприклад, на металургію, на там машинобудування конкретно. І потрібно це обговорити, щоб регіональні вузи, в тому числі і Хмельницький державний університет, мали такий напрямок. Спрямована увага учасників конференції не лише на наукову складову, а й на працевлаштування молоді. Тому на захід запрошені представники бізнесу, зокрема виробничих підприємств, харчової промисловості, фінансових та страхових установ. Вони ж і є потенційними роботодавцями для випускників університету. Якщо ми подивитися навіть на перелік спеціальностей і професій, які сьогодні потребує наш ринок, то маркетологів 24-25 вакансій висвічується постійно. Що стосується підприємців, це і товарознавці, і комерційні представники, і збутові посередники. Тобто тут теж є дуже широкий спектр, де наші студенти в подальшому можуть знайти своє. А ще в рамках конференції – укладання договору про створення на базі деяких підприємств краю філій, кафедри маркетингу і товарознавства. Це дає можливість реальної постановки завдань на виконання курсових робіт, дипломних робіт з реальним їх втіленням, майже зі складанням бізнес-планів і втіленням безпосередньо і реалізацією в діяльності наших підприємств. Світлана Золота, Володимир Паламар для інформаційного випуску.